когось не був, але вже дочували. Така фамілія, так. Ну, прізвище, я, до речі, я не одесит, я сюди, як і всі інші, понаїхав. І в моєму рідному місті Кам'янці, який всі звикли називати Кам'янець-Подільський, кам'янчани кажуть Кам'янець, ніхто Подільський не додає, це така фішка, там носіїв мого прізвища аж два. От на все там 100-тисячне місто, аж двоє. А тут я своє прізвище бачив на доброму десятку почтових ящиків в Одесі. Є таке невеличке місто в Польщі, Дембіця, і знаєте, Бродські то ті, які з Брод, Херсонський, він тому що з Херсону, а Висоцькі, бо вони з Високого, а Дембіцькі, бо вони з Дембіці. Тобто тут все зрозуміло, так би мовити, походженням прізвища. Сьогодні ми з вами говоримо, я розумію, що говорити про алкоголь, то таке собі, да, задоволення, і ви розумієте, на дослідження цієї теми була витрачена не одна печінка. І взагалі, як іноді жартую, що якби не алкоголь, то не просто мене б не було. Не зустрілася б моя бабуся з моїм дідусем і не з'явилася б моя мама. Тому що мої бабуся з дідусем... алкоголь в цьому плані, знаєте, багато наслідків деякі невідворотні. Да? Так от, моя бабушка, яка була 908 року народження з дідушкою, який 907-го, познайомилися, коли вони були студентами Могилівсько-Подільського технікуму виноградарства і виноробства. Тобто в моєму житті виноробство зіграло таку, знаєте, ключову роль, з'явилася моя мама, яка все життя пропрацювала врачом-наркологом, а я барменом. І це такий сімейний підряд. Тому ми з вами говоримо про алкоголь. Я першою заставкою виніс «To be or not to be». Я не знаю, що мав на увазі Шекспір, але я впевнений, що він говорив про пиво. Тому оце головне питання. Зупинимось на двох пивах чи далі. Два пива чи не два пива. От якби від Шекспіра і почнемо. І перше, про що ми будемо говорити безумовно про пиво. На жаль, перша картинка, вона у нас відразу до третьої історії. Тому що про перший пивний завод Одеси ми нічого не можемо сказати. Ми знаємо прізвище людини, вулиця вже є на честь цієї людини в Одесі. Але інформації дуже мало. Ми розуміємо, що перші топоніми Одеси, я тут трошки буду і перехресні теми чіпляти, перші топоніми Одеси не засідає ніяка поважна топонімічна комісія. І ніхто цих вулиць не вигадував. Вони народжувалися самі собою. І одна з логік – це або у вас на місті є, ну, на вулиці є церква, і тоді буде у вас Троїцька, Успенська, Преображенська, Покровська і так далі. Або у вас є якась поважна установа, вулиця, де поліції, вона поліцейська, вулиця, де пошта, вона поштова, вулиця, де карантин, карантинна. Або за ім'ям забудовника. От з'явився на вулиці будинок Гульоєва. От Гульова буде. Будинок, там вулиця, яка йде до будинку Рішельє, вона Рішельєвська. Вулиця, на якій живе Кошельов, вона Кошельовська. Так місцеві називають. І оцей Василь Кошельов у нас вперше документально фігурує як людина, яка володіє пивним заводом. Десь на Балківській. Знову ж таки, розповсюджена практика першої половини 19 століття, коли у вас в адресних книгах немає адреси за номером дому. Просто вказан, знаєте, там, будинок Вагнера на Катерининській. Бо хто ж в Одесі не знає, де будинок Вагнера на Катерининській? На тій Катерининській два десятки будинків, один Вагнера. Все, всі знають, йдемо до Вагнера. Ніхто не вказує, що це там якийсь п'ятий чи сьомий номер за тою Рішельєвською. От на Балківській існує завод Кошельова. Дві версії, або той завод Кошельова, він був на самому початку Балківської, там, де зараз Глухий міст. От такий виїзд на Ізвісткову. Або він був там, де, ну, приблизно автовокзал. Чому так домислюємо? Тому що вулиця Кошельовська там, а Василь Кошельов, знову ж таки, звідки фігурує його ім'я? В 1814 році він показує пивний завод, яким володіє на Балківській, коли подає свої документи на право отримати річний відкуп.
торгівля алкоголем в Російській імперії, вона до 1861 року була відкупна. Я не заглиблююсь в тематику, тому що там чорт ногу зломить. Сама система відкупної торгівлі алкоголем. Тобто, щоб людина могла продавати алкоголь, вона має купити цю ліцензію у держави на рік найменше або на 4 найбільше продавалося. Тобто ти вносиш деяку суму і підписуєш, так би мовити, договір з державою, який дозволяє тобі торгувати алкоголем. Не виробляти. Не виробляти, тільки торгувати алкоголем. На виробництво тоді, ну, знову ж таки, в різні часи, там, то існує державна монополія, то ні, якщо то люди старшого віку пам'ятають таке слово «казьонка». Казьонна водка. Чому? Тому що монопольна. Або ще до революції було монополька. Тобто монопольний алкоголь, тому що на виробництво алкоголю монополія у держави. Потім там, знову ж таки, не заглиблююсь, дозволили і людям виробляти алкоголь. Але щоб виробляти алкоголь, ви маєте мати сирйову базу. Не дозволялося закуповувати сировину. Тобто, щоб виготовляти, там, умовно кажучи, горілку, ви маєте бути або власником саду, тоді у вас є, тоді ви можете виробляти фруктову горілку, або ви вирощуєте зерно самостійно, тоді ви можете виробляти горілку. Але це не розповсюджується на пиво. От для пивної торгівлі ви можете купувати сировину. І тому горілку виготовляє у нас дуже обмежена, ну, міцний алкоголь, дуже обмежена кількість людей, а от пиво може виготовляти хто завгодно. І оцей Василь Кошельов, він показує, що він є виробником пива, і він бажає придбати ліцензію на торгівлю алкоголем. Причому ми не знаємо, чи придбав він ту ліцензію, чи не придбав. Документ, який зберігся в містобудівному, в міському архіві, це його подання на те, щоб отримати оцей відкуп. Але достеменно ми знаємо, що в 1862 році Кошельов продав свій завод. Тобто заводу вже на той момент було, ну, як мінімум років 40. Він продав свій завод Іоганну де Ансельму. І Іоганн де Ансельм, він австрійський підданий. До речі, зазначу, дуже часто пивними заводами в Одесі володіли австрійці, швейцарці, німці. Не тільки етнічні австрійці, швейцарці, німці, зрозуміло, що вони етнічно були, там, хто тоді був місцевого походження, да? Одесити першого покоління. Питання в тому, що вони не приймали російського підданства, вони залишалися закордонними підданими. І от Іоганн де Ансельм, він якраз був австрійсько підданий, він відкриває перший, ну, вже такий відомий пивний завод, у нас вже є ансельмовські там відгуки в газетах на його продукцію, що пиво досить якісне, не дешеве, щоправда, досить гірке і занадто міцне. Газети пишуть, там «Одеський листок», що, можливо, німцям таке пиво і подобається, але нашим людям воно не дуже до смаку. Вони, щоправда, не пояснюють, хто такі наші люди. Але от наші, типа, не німці. Да? Ну і дійсно, Іоганн де Ансельм варив пиво так, як це звично йому було в Австрії, німецькими стандартами, воно дійсно досить гірке. Хоча щодо міцності тут можна сперечатися, німецькі пива зазвичай якраз не дуже міцні. Тобто нормальним стандартом німецького пива тоді вважалося там 3-3,5, 3,1 об'ємних обороту спирту. Ну, як ми зараз кажемо, проценти. Це не зовсім проценти, я тут не залажу в глибокі дєбрі, але зустрічаються, ну, наприклад, в Німеччині пиво з градусністю 2,5. Ну, 2,2, да. Це менше, ніж кефір. Ну, от спробуйте упитися кефіром. Кефір 0,5% алкоголю, ну, точно так.
Кефірчик, якщо постоїть в холодильнику трошки більше, ніж срок годності, він срок годності не втрачає. Тобто його можна, він не шкідливий для організму, але там буде десь під троєчку вже. Такі, коли пляшечка трошки, знаєте, якщо він тетрапак, він трошки надувся, все, нормальок, там вже три. Вже можна. Але спробувати утопитись таким кефіром, ну ви розумієте, такого пива можна, ти через себе ганяєш, п'єш цілий вечір і... П'ятим ти п'янієш, перший вже виходить. Тобто абсолютно спокійно, такий нормальний застільний напій. І Іоганн де Ансельм, чим нам ще цікавий, він відкрив перший гамбрінус. Ми, безумовно, знаємо гамбрінус Купріна. Хтось, хто любить пиво, знає гамбрінус сучасний. Сучасний вже четверте місце. Перший гамбрінус Іоганн де Ансельм відкриває в своєму будинку. До речі, теж нормальна практика, коли власники пивного заводу в місті мають власний ресторан. Ресторан або біргарден, або біркафе, один-два іноді, там у великих фірм їх ціла мережа цих ресторанів буде по Одесі. У Ансельма один... Ну, цей завод і один пивний ресторан, він спочатку його назвав «Баварія», власний будинок Ансельма знаходився на тому місці, де зараз у нас Грецька площа Олександрівський чи проспект Українських Героїв, в круглий будинок, там де «Приватбанк». От на цьому місці був будинок Ансельма. І Ансельм відкриває там пивний ресторанчик, який він називає «Гамбрінус». Ну, ми розуміємо, що в той час фасад його будинку виходив на Грецьку площу. Тобто на грецький ринок. Дуже зручне розташування. Да? Люди йдуть на риночок, чоловіки так акуратненько тормозять коло ресторанчика, далі дівчата пішли там вибирати. А тут на проходнячке ти сидиш собі спокійно в холодочку, під навісом, чекаєш, поки дружина з торбами, щоб її перехватити, ти, в принципі, їй потрібен виключно як робоча сіла, посидів, пивка попив, дочекався. Але ввечері в цьому ресторані грала тірольська арфа. Ви уявіть собі рівень не гоп-стоп, ми подошли за угла, да? Тобто люди ходили пиво пити тірольську арфу, красиво. Потім Ансельм продає свій ресторан, ну, свій бізнес, і власником заводу стає компанія Eni. От Федерік Eni & Co. Eni купують завод Ансельма. І корпуса цього заводу ми можемо бачити досі. Тобто сам завод ніякого відношення до пивоваріння вже не має, хоча торгову марку вони використовують. Де Юро, ну, одесити там, старшого покоління, може хто пам'ятає, завод пищових концентратів, соєвий завод, це Балківська, прямо напроти автовокзалу. Дивіться, якщо ви стоїте на зупинці 8-го тролейбусу в бік міста, у вас автовокзал ліворуч, ви розвертаєтесь отак на 180 градусів, і просто ви стоїте зверху над Балківською, далі у вас міст виходить, і отак під 45 градусів ви побачите оцей от корпус повністю, заводу, ну, сам завод. Він сильно перебудований, але оці корпуса зберіглися, і зберіглося от заводоуправління. Тобто тут контора. І от сам по собі завод Федеріка Eni. Оці верхні корпуси вони не зберіглися. А нижні є, вони так за високим парканом, але тим не менш. І от компанія Eni & Co. Зараз вона де-юр існує, тобто ці приміщення, вони зареєстровані за фірмою Eni Foods. Але ніякого відношення ні до родини Eni, ні до продукції вони не мають. Навіть не знаю, що вони там виробляють. Але тим не менш, ім'я дожило і до нас, і бачите, і зараз використовується як рекламне. Ну. Щодо реклами Eni в свій час, Eni це була найбільша пивна компанія Одеси. Тобто це, ну, якщо не монополісти ринка, то це найбільші гравці. На виставці 1886 року вони експонували пиво, яке, як пишуть газети, відрізнялося досить незвичною живучістю.
на виставці пропонувалося дуже задорого пиво, яке було відправлено у Владивосток, повернулося назад в Одесу і не втратило своїх якостей. Тобто воно не спортилося, воно, його можна було вживати. Пастеризації ще тоді нема. Тоді Луї Пастер тільки-тільки починає працювати над темою, як зберігти, причому вино. Пастеризацію замовляли виробники вин. Вині майже не використовуються, принаймні я не знаю, пастеризованих вин не зустрічав. А от пастеризоване пиво якби нормальне явище. Пастеризація це такий спосіб, розроблений пастером. Так. А виставка де була? Виставка, як завжди, у нас це зараз нинішній парк Шевченка, це виставочний комплекс фактично був. Там в 1910-му була найгучніша виставка, а до цього була от виставка 1886 року, була виставка там 1903 року. Ці виставки в тодішньому Олександрівському парку вони проходили. Тобто це було типово місце, де внутрішня виставка російська чи була і загранична? Ні, на цій виставці 86-го року тут одеські виробники і декілька представників, там були фірми з Авідіополя, з Миколаєва, там експонат. Да, тобто місцеві. Німці не приїжджали? Ні. Закордонних нікого не було, тобто це місцеві виробники. До речі, там завод Бродського в Миколаєві писали, що мутне, абсолютно несмачне пиво Бродського ніхто не хотів пити і дарма. Але Бродський отримав срібну медаль цієї виставки. Просто, я так розумію, за участь давали всім. Завод Бродського – це той завод, який зараз в Миколаєві існує і називається «Янтар». Я, з вашого дозволу, не буду коментувати продукцію «Янтаря», але так би мовити. Да. Традиції є традиції. А от ЕНІ, у них була досить широка лінійка. Причому, знаєте, питання, на яке я досі не маю відповіді, я коли розробляв цю тему, вже читав лекції, а потім під час однієї з лекцій мені прийшла прямо під час лекції в голову думка, а бутилки здавали чи ні? І я не знаю, от дійсно не знаю відповіді на це питання. Ви розумієте, пляшки 19-го сторіччя, вони майже завжди, перша половина 19-го сторіччя, аж до 1880-х умовно років, вони майже завжди без етикетки. Тому що друк – це штука дорога. Простіше зробити пляшку, бачите, ЕНІ & КО, оцей Федерік ЕНІ у них. Літера F, літера К накладені вензель один на одний, і всі розуміють, чиє це пиво. Тобто пляшки фірмені, і ви розумієте, пляшка пива – це не пляшка коньяка, яка може бути куплена для колекції, поставлена там на полицю, або ви п'єте коньяк там впродовж півроку одну пляшку, або іноді у вас роками стоїть пляшка цього алкоголю. Пиво – це продукт оборотний, але все одно є срок годності. І так чи інакше, ви пиво купили, випили, куди пляшку діли. А пляшечки були от достойні з кришечками. Вони ж закривалися, зараз, знаєте, горілка Первак є, іноді зараз і пиво таке зустрічається. Такі кришки на староконному ринку валом просто. Це мені дали для демонстрації в кав'ярні музеї на Грецькій, Грецька на розі, на правах реклами зараз, Грецька на розі Красного провулку, причудова кав'ярня в підвальчику, маса дуже цікавих артефактів про Одесу. І от звідти мені дали от пиво ЕНІ і чешський завод, до нього ще доберемося, потім можете підійти, поки переглянути. І от мартовське пиво, я так навмисно виніс мартовське, тому що, по-перше, це одна з торгових сортів пива, який беззмінно дійшов майже до нас. Тобто зараз теж можна купити мартовське пиво. І в Німеччині є Мерцбір,
Тобто мартовське пиво, чому мартовське, чому відрізняється від цього іншого? І це пиво в середні віки, по-перше, пили теплим, по-друге, його за пожежобезпекою можна було варити виключно з жовтня по квітень. Пиво варили тільки взимку, коли холодно, коли тепло, а там виробництво пожежонебезпечне, як для середніх віків, тому влітку пиво не варили. Звідки Октоберфест? Жовтень настав, пиво завались. Можна хоч літровими кружками пити, тому що влітку пиво економили. І остання варка пива, оця березнева, там робилася більша закладка хмілю, і пиво виходило трошки крепшим, ніж зазвичай, і воно довше зберігалося. І в пивних садах, в підвалах, на льодовій штучному або природньому, його можна було дотягнути до жовтня місяця. Тобто півроку без всякої пастеризації пиво нормально зберігалося. В охолодженому вигляді, в підвалі, і у вас діжка пива нормально достоїть. І от мартовське пиво, воно було не переіменоване, знаєте, тому що абсолютно, в радянські часи я маю на увазі, тому що абсолютно політкоректна назва. Пиво, яке ми звикли з вами називати Жигулівське, насправді не Жигулівське, а Віденський лагер. Просто колись Анастас Мікоян, будучи там міністром завод в Самарі, він скуштував дуже гарного самарського пива і сказав, а чого ж таке гарне пиво, а носить таку буржуазну назву Віденське. Все, на ранок воно було Жигулівське, ну, тому що Самара поруч Жигулівські гори, і, здається, в Радянському Союзі там більше 700 заводів випускало Жигулівське, яке насправді Віденське. Тобто оці всі назви марк пива, вони зазвичай виходять від знаєте, в Німеччині, як у нас борщ готують кожний сам по собі, ну, 100-500 мільйонів рецептів в кожному селі, так у них 100-500 мільйонів рецептів пива. І от так, як пиво готують у Відні, то віденське, так, як у Пілзнері, то пілзнерівське, так, як у Мюнхені, то мюнхенське. От оксамитове напівтемне – це мюнхенське насправді. І, щоправда, у ЕНІ була прикольна марка пива, я от зараз подивлюсь. Ну, до цього я ще повернусь. Ні, давайте, немає. Ця світлина просто заслуговує уваги. Але у ЕНІ було пиво, яке називалося Порт Артур. Обожнюю цю торгову марку. Просто, ну, ви уявляєте собі, в Російській імперії назвати пиво Порт Артур? Ну, наступне мало бути Цусіма, так? А зараз я не знаю, там пиво Чорнобаївка, якби випускали в Росії, оце жарт приблизно такий самий. А це їх рекламна світлина. Подивіться, по-перше, сама реклама. По-перше, ну, ви бачите зверху ЕНІ зображення заводу. Ну, пляшка, безумовно, пиво ЕНІ. Газетку, яку тримає в руках оцей там, офіціант, негротель, хто він, бачите, одеський лісток на першому розвороті і ні. Тобто реклама у нас раз, два, три рази.